люди самі не вміють літати, нехай навчать літати своїх дітей. Літати високо, далеко, красиво. І настане час, коли діти розкриють крила і полетять. Нехай дорослі просто підуть за дітьми, щоб оберігати їх від падіння. І тоді вийде, що вони теж летять. Вчити літати, учити мріяти, учити творити – це призначення педагога. Доброго дня, шановні гості, дорогі наші вчителі. У цю прекрасну пору року приходить до нас освітянське свято. Це час, коли шелестить золотим листям осінь і приносить нам свої щедрі дари. Сонце стає лагідним і бажаним, небо синім і глибоким. Усі фарби стають насиченими і теплими. Це все більше підсилює те, як ми любимо вас, дорогі наші вчителі. Для вас ці теплі осінні акорди. Для вас співає Анастасія Торопчина. Словами щирих привітань до вас звертається директор школи Алла Вікторівна Трофименко. Сьогодні хочу звернутися зі словами щирої подяки до великого, потужного педагогічного колективу першої школи Новобузького закладу загальної середньої освіти номер 1. 54 педагоги. 54 сильних особистості. 54 людини, які вперто йдуть до своєї мети. Наш колектив є дуже інтелігентним, дуже мудрим і дуже цілеспрямованим. Для того, щоб навчати таких недопитливих, таких непослідючих дітей, ми весь час учимося. Ми весь час долаємо перешкоди. Ми весь час доводимо, що ми є найкращими. Я зичу сьогодні вам тепла, дитячих посмішок, щирих обіймів і міцного здоров'я. А завтра у нас з вами гарний день відпочинку. Я сьогодні хочу привітати великий колектив дублерів 10-го і 11-го класу. Поплескайте!
завтра ми будемо насолоджуватися свободою, відпочинком, будемо відчувати аромат кави і смакувати солодкі цукерки. А за нас все будуть робити дорослі наші діти. Тому я запрошую Осадченко Кароліну, свого дублера, для символічного подарунка. Все життя вчителя за розкладом. Ми, правда, їм облегчили участь завтра тільки двома уроками, хоча треба було дати 7, правда? Так. Тому я вручаю Кароліні символічний розклад. Прошу. І думаю, що, діти, ви нас не підведете. Вам завтра удачі, а нам гарного свята. Будьте всі здорові. Дорогі наші вчителі, у цю прекрасну мить прийміть вітання від молодого покоління першої. Красуня осінь, справжня чарівниця. Милуємось ми з її краси. Які яскраві фарби, подивіться, кола осінь на гаї ліси. Стоять немовби у казкових шатах, береси золоті, знизу й до гори. Природа неначе готувалась до прекрасної осінньої пори. І сьогодні, в день осінній, ми від імені дітей від усього дивокаю з ним вчителя вітаємо. Гарних учнів усі мати, всі висоти підкоряти і на конкурсах змаганнях місця перші здобувати. Ми вам даруємо без вагань букет святкових привітань. Хай білосніжним крилом стелиться ваше життя, сповнене радості, щастя й добра. Щоб були здорові, щоб були багаті, щоб мир і любов панували у хаті. Хай доля і удача в житті не минає, хай діти вас люблять, усі поважають. Хай доля дарує щасливі літа, а в серці до віку живе доброта. Шановні наші педагоги, у такий святковий день ми хочемо задати вам декілька запитань. Чи даєте ви можливість учням перездавати вірші? Так, звичайно. Яка фраза найчастіше лунає на ваших контрольних руках? Help me help you. Help me help you. Help me help you. Чи є у вас вдома якась домашня тваринка? Жив собі павук, чорний горошок, мав аж 8 рук, майже ніколи. Як ви добираєтеся до школи? Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий Кадилак, це до упора повний бак. Закінчення цього навчального року. Іду далекі гори, наші роки, по ними попрошу вітру з борів, аби він не спав до плини. Що для вас найголовніше в житті? Мама, малесенькі долоньки, свіначі тонкі, ніжніші за все.
найчастіше ви ставите дітям? 1, 2, 3, 4 Як ви плануєте відсвяткувати День вчителя? Ваша мати їде гуляти, діти мої квіти залишаю вас на садах. Як ви себе почуваєте на посаді заступника директора? Я просто королева, я просто богиня. Як ви любите, щоб вас називали? Наталі. Що ви робите, коли вам не вистачає грошей до зарплати? Зараз знаю. Ох, ох, мені повезло. Я знайшов собі усталий тільки шо. Особистість вчителя дуже багатогранна, і зараз ви в цьому переконаєтесь. Сою ж поруні, ми любимо, бам, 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 бам.
тепло, учительське серце, усе до останку. Дітям віддане, щоб там в житті не було. Як би не зіткалася нам доля, яким поводновник, селився нам шлях. Слово вчитель ніде і ніколи не пропущене буде в ніяких піснях. Адже вчительський труд – це майбутнє людини, це зоря, до якої тягтись і тягтись. Це і радість, і сум, що години, що днини. Та про це ми ще з вами напишем колись. А сьогодні сердечні і щирі вітання вам посилають учні, колеги, батьки, щоб ніколи не дійшлося, ваші бажання сумними не були. Хай вам сонечко світить, радіє веселка. Хай життя вам дарує лише радість і сну, щоб і осінь, і зиму, і швидко, і легко ви зустріли майбутню щасливу весну. До вашої уваги пісня «Вчителі» у виконанні гурту «Перлини Новобужжя». Світлий клас, зачекались на порозі вчителі, давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі. На світі ви найкращі нам серця, гарячі вітають вчителі. Неначе мами наші по землі, нас до школи і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, не наче мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця. На цьому наша лінійка закінчена. Всім гарного настрою!